Так, всі дивляться, всі дивляться. В мене почали зароджуватись почуття, каже. Ну що, я там, я в шоці просто. Просто в шоці, реально. Дівчатка, що ви думаєте? Шо? Я ось в шоці взагалі. Іди піти вінтром. Боже, реклама. Володимир Зеленський. Ох, дуже такий хвилюючий момент. Дівчата, ваші емоції, ваші емоції. Ну-ка, Труся, ти мовчи, ти мовчи. Ти можеш Юлечка. Ще говорити вустами. Я в захваті, мені все дуже подобається. І дуже цікаво, хто переможниця. І мені прям дуже-дуже цікаво. Катруся, просто посміхайся, просто посміхайся. Давай вип'ємо. Просто, ну, нерв. Ну що, як вам фінал? Як вам вибір Алекса? Юля? Ми були здивовані. Ми у шоці. Реально у шоці. А чого? Просто ми вважаємо, що дуже-дуже-дуже маленький камінчик на обручці. Да, Юль? Взагалі такий. Ну, для Каті, мені здається, ну, якби треба ось такий великий дуже.